Так, з майже 2000 короткометражок з майже 100 країн «Лазурне узбережжя» побачило і 15 українських. Серед них і фільм «Міна» про охоплений війною Донбас, а точніше про донеччанина Гену, який хоче тікати, але в погоні наступає на міну і не знає, що робити. Все, мені здається, проблема. Глядачі, чи то для годиться, чи щиро, але всі як один хвалили українців. I really liked it. It was heartwarming. I really enjoyed it, yeah. It was perfect. Absolutely superb. Magnificent. Gave me an inside look into a little more of how it's like in Ukraine. Друзі, це програма «Кіно». Ми на Каннському кінофестивалі. Ну і, власне, ще одна історія, про яку мені хочеться вам розказати. Історія, коли європейці приходять на кіно, аби дізнатися трохи більше, аніж те, що відбувається в новинах. Чому так стверджую? Тому що картина «Міна», автор якої вже сидить поруч зі мною, нині на Каннському кінофестивалі, ну, трошки привідкрила та завісу того, що існує там, на сході України. Вовка Соловей, режисер, сценарист цієї картини, нині поруч зі мною. Привіт! Рад тебе бачити. Слухай, ну наскільки такі меседжі, які ти вкладав в цю картину, донесені до глядача? Основний меседж цієї картини, що саме небезпечна міна то не та, на якій стоїть головний герой, а та, що знаходиться в свідомості людей, які допустили цю війну. Я тобі так скажу. Война красиво выглядит только в фильмах. Фраза, коли герой стоїть на міні, і всі навколо зібралися і починають якесь кубкування, цікування його, та, яке існує насправді в тих людей, які там на сході не сприймають інакодумців. До речі, з огляду на те, що цей хлопець займається творчою професією, я так розумію, що якийсь спротив там у всьому плані був. Прозвучала фраза, що ви не знаєте взагалі, де ви живете – в Росії, в Україні або в Новоросії. Друзі, ви самі визначитеся, та? Бо ви так на одностанні. Наскільки тобі, хлопцю, який, наскільки я розумію, не живе в Україні, та? Зрозуміла ця тема? І чому американець, мешкаєш в Лос-Анджелесі, взявся знімати цю історію? Це такий громадянський обов'язок? Це та любов до тої країни, де я народився. Знаходячись там, я більше дізнався на відстані про Україну, чим коли я там народився і виріс. А чому так відбувається, слухай? Я пам'ятаю, як я ріс, і нас всі навколо теж привчали там не любити захід України. Туда, где не стреляют. Ты откуда? И не відчувалася та свідомість, яка робить нашу націю. А то не менше, ти з Херсонської області говориш українською мовою. В Америці, коли мені саме українська громада допомогла в свій час закріпитися там. Я зрозумів, що в мене лежить душа до України, і коли я маю можливість в Голлівуді сказати якесь слово, то я вважаю, що тематика України не представлена в так, як деякі інші країни заявлені. Це мій був перший фільм, що стосовно України. Поміж того, в мене є ще багато сценаріїв, які для повного метру, які я збираюся знімати. Все, мені здається, проблема. Проблема. Головою. Алло.
сделаю. А наскільки американці хочуть знімати історії про Україну? А чи не секрет, зараз говорять про те, що в нас брак фінансування. І насправді, якби ми щось знімали в копродукції, так, з кимось, з Сполученими Штатами, з європейцями, то насправді це був шалено гатунку такий меседж, та, який би ми донесли абсолютно всьому світу, в тому числі і про події в Україні. Чи ти відчуваєш таку зацікавленість? Я відчуваю зацікавленість зараз як ніколи. Якщо раніше, коли мене питали, звідки я кажу Україна, вони кажуть, а що це, де це, Раша, то я завжди відповідав, ні, Україна. І в світі цих подій, що відбуваються, звичайно, зараз вже всі знають, де є Україна. Отче наш! Ну це діти, як діти, самої. Ще не раз ця сцена побачив українські стрічки. І... Дякую тобі дуже, бажаємо тобі успіху. Як мене не буде.